Доброго дня, шановні випускники. Сьогодні я вам проведу лекцію по питанню «Українська революція. Причини та початок». Чому саме ця тема? Тому що це найскладніша тема в курсі 10 класу. Отож, почнемо. Значить, які події відбувалися в 1917 році на терені Російської імперії та підросійській Україні? Її ще називають Надніпрянська Україна. В той період, 1917 рік, йшла Перша світова війна. Яким чином вплинула Перша світова війна на соціально-економічне та політичне становище Надніпрянської України? Перша світова війна дуже поглибила загальнонаціональну, соціально-економічну, політичну, фінансову та військову кризу. Становище значно поглибилося, цифри ви можете знайти в будь-якому підручнику. Наприклад, промислових підприємств працювало із 1500 тільки 523 промислові підприємства. Сільське господарство, ситуація теж погіршилася. Все це значно вплинуло на економічне, а економічне на соціальне становище населення України. Тому це була одна із основних причин української революції. Можете подивитися на слайд. Важке становище більшості населення України зв'язане з Першою світовою війною. Крім того, до 1917 року не було вирішено аграрне питання. В чому суть аграрного питання? Суть аграрного питання полягає в тому, що більшість населення була безземельною та малоземельною. Землі селяни не мали, вони хотіли мати її в приватній власності. Далі, не вирішено було також і робітниче питання. Соціальна незахищеність робітників – це теж одна із причин української революції. Крім цих причин, можна ще назвати залежне і пригнобленне становище населення України – це політика антиукраїнська як російського уряду, так і австро-угорського уряду щодо населення України. Ну і в період Першої світової війни починається піднесення національно-визвольного руху, яке проявилося у великій активності всіх суспільних верств України. Всі події почалися на території Російської імперії у Петрограді. 23 лютого, 8 березня 17-го року – це, значить, старий стиль і новий стиль. Да? За старим і новим стилем, щоб правильно його вирішити, потрібно або додати 13 днів, або відняти 13 днів. Починається революція в Росії. Її називають лютнева, тому що в лютому місяці. Лютнева революція в Росії. Лютнева революція в Росії привела до того, що Микола ІІ, російський цар, змушений був зректися від влади. Це відбулося 2 березня за старим стилем, 15 березня за новим стилем. Микола ІІ зрікається влади, ну і таким чином в результаті зречення Миколи ІІ була повалена абсолютна монархія в Російській імперії, що дало можливість пізніше розпочати події революції як в Росії, так і на Україні. В результаті зречення Миколи ІІ було створено тимчасовий уряд у Петрограді. 2 березня за старим, 15 березня за новим стилем, 17-го року було створено тимчасовий уряд. Тимчасовий уряд у Петрограді очолив князь Львов. Політичні партії, які війшли до складу тимчасового уряду, це були кадети, конституційні демократи та октябристи, Союз 17 октября. Політичні партії, які створені були у жовтні 1905 року, під час революції 1905-1907 років в Російській імперії.
Якщо говорити про тимчасовий уряд повинен був стабілізувати ситуацію в Російській імперії. Одночасно з тимчасовим урядом створюється у Петрограді Петроградська рада робітничих депутатів. Вона була створена трошечки раніше, 27 березня, за новим стилем. Петроградська рада робітничих та солдатських депутатів, очолив її меншовик Чеїдзе, меншовик за політичною належністю. Ну і в основному в Петроградській раді робітничих депутатів за політичною належністю були представники політичних партій меншовиків та есерів. Якщо говорити про тимчасовий уряд, я вже сказала, що там були октябристи і кадети, які категорично проти виступали надання автономії Україні. І меншовики та есери були теж таким чином проти надання автономії України. Далі, оці всі події, які відбулися, тимчасовий уряд приймає рішення, і за цим рішенням він дозволяє створення різних політичних партій, громадських організацій на території Російської імперії. І зразу ж на території Російської імперії починають відновлюватися або створюватися нові політичні партії та громадські організації. І по всій Російській імперії, по території України прокочується ціла хвиля політичних маніфестацій з лозунгом ліквідації Російської імперії, «Долой самодержаві», «Да здравствует республіка», «Хай живе вільна Україна, вільні Росії, автономії України». Під такими гаслами відбувалися великі маніфестації. Ці маніфестації пройшли по території України. Українська маніфестація у Києві, 100-тисячна величезна маніфестація з гаслом автономії України. Така ж величезна маніфестація пройшла в Петрограді, а потім такі маніфестації пройшли по всій території України. Значить, революційні події набирають оберту і йдуть по такій висхідній лінії. Якщо повернутися назад до Української революції, то її мета, на слайді видно було, це здобуття автономії як першого кроку до незалежності. Більшість політичних партій ставили завдання отримати автономію у складі Російської Федеративної Республіки. Але були політичні партії, далі на слайді ми там побачимо, які ставили головну мету створення незалежної самостійної України. Якщо говорити про рушійні сили – це ті суспільні верстви, які брали участь найбільше у Українській революції. Це в першу чергу українська інтелігенція, хоча на превеликий жаль її було дуже мало. 1% всієї кількості українського населення. Це селяни, це робітники, це військові. Характер Української революції. Значить, за характером Української революції, як говорить історик Валерій Солдатенко, вона була національно-демократичною революцією. Чому національно-демократичною, на думку Солдатенка? У своїй стратегічній меті органічно поєднувала завдання національного відродження і державотворення. Тобто національне – це національне відродження, створення або автономії у складі Російської Федеративної Республіки, або самостійної незалежної держави. І демократичною, із необхідністю соціальних зрушень в інтересах широких мас українства. Соціальних зрушень – це демократичні перетворення, це свобода слова, друку, зборів, демонстрацій, політичних партій, ну і так далі. Свобода совісті і таке інше. Тобто за характер.
характером вона була національно-демократичною революцією. Єдності серед інтелігенції української не було. Більшість із них, їх можна назвати автономісти, вони вважали, що Україна повинна бути автономною у складі Російської Федеративної Республіки. Так? Автономісти, от їх називають ці політичні партії. Найбільш впливові політичні партії, які відновили свою діяльність, це була Українська соціал-демократична робітнича партія, соціал-демократи їх іще називають, Українська партія соціалістів-революціонерів, СР їх іще називають. Найбільш впливова взагалі з цих двох була Українська партія соціалістів-революціонерів, тобто есерів. Есери ставили своє завдання наділити селян землею, кожного селянина, незалежно від віку, наділити певним шматком землі. Тому вони найбільший вплив мали, як російські есери, так і українські есери. А Українська партія соціалістів-федералістів, та, яка з 1908 року існувала як ТУП, як Товариство українських поступовців, вони теж належали до цього крила. І була небагаточисельна, невелика політична сила, які вважали, що потрібно, щоб Україна стала самостійною незалежною державою. Це Українська партія соціалістів-самостійників. Це та політична партія Міхновського, яка колись називалась УНП. Вони її перейменували в цей момент. І УДХП, нова політична партія, Українська демократична хліборобська партія, яка створена була в цей якраз період, це брати Шемети її створили, цю політичну партію, туди входили в основному поміщики і заможні селяни. Вони вважали, що Україна повинна бути самостійною незалежною державою. Тому от оці всі процеси, які почалися в Петрограді, да, вони перекинулися зразу на територію України. От. І на території України 4 березня, за старим стилем, цю дату обов'язково потрібно знати. 17 березня, за новим стилем, була у Києві утворена Українська Центральна Рада. Що таке Українська Центральна Рада? Українська Центральна Рада – це найвищий представницький орган влади. Головне завдання, яке поставлено було Українською Центральною Радою – це отримати автономію України. Українську Центральну Раду створили оці, от дивіться, політичні партії, зразу видно, і в той день, от саме в оцей от день, 4 березня, її утворили ТУП, от там написано Українська партія соціалістів на слайді самостійників, і ТУП, Товариство українських поступовців, це, я неправильно сказала, Українська партія соціалістів-федералістів, да, потім вона перейменована була, і УНП, Українська національна партія, яка почала називатися Українська партія соціалістів-самостійників. Наступного дня до них приєдналися всі інші політичні партії. І есери приєдналися, і соціал-демократи приєдналися, і всі інші політичні партії. А 7 березня було обрано керівні органи Української Центральної Ради. Засідання Української Центральної Ради як найвищого представницького органу влади відбувалося у будинку вчителів на слайді. Подивіться, на сьогоднішній день цей будинок теж належить вчителям, вчительській спілці, знаходиться біля червоної будівлі Київського університету імені Тараса Григоровича Шевченка. Коли відбувалося засідання і створення Української Центральної Ради, було обрано головою Михайла Сергійовича Грушевського. Михайла Сергійовича Грушевського на той момент у Києві не було. Його було обрано заочно. Пропонувалося Дорошенко, Дорошенко відмовився, обрано було Грушевського. І заступником було обрано Володимира Винниченка. Українська Центральна Рада зразу ж самого початку звернулася з відозвою, покажіть, є такий дуже хороший збірник,
для випускників, для вступників історії України джерельний літопис. Це дуже хороший. Тут можна дуже багато брати різних матеріалів джерелознавчих. До українського відозва Української Центральної Ради до українського народу деякі моменти я зачитаю. Народи українські, впали вікові пута, прийшла воля всьому пригніченому людові, всім поневоленим націям Росії. Настав час і твоєї волі пробудження до нового, вільного, творчого життя після більш як 200-літнього сну. Уперше, український 35-мільйонний народи, ти будеш мати змогу сам за себе сказати, хто ти і як хочеш жити, як окрема нація. З цього часу в дружній сім'ї вільних народів могутньою рукою зачнеш сам собі кувати долю. Впав царський уряд, а тимчасовий оголосив, що незабаром скличе установчі збори на основі загального, рівного, прямого і таємного виборчого права. Звідти уперше на весь світ пролунає у всій своїй силі справжній голос твій, справжня твоя воля. Народи українські, перед тобою шлях до нового життя. Представники Української Центральної Ради, більшість із них була інтелігенція, причому інтелігенція в основному до 30-35-річного віку, Грушевський серед них був найстарший, щиро вірили в те, що можна мирним парламентським шляхом отримати автономію України в складі Російської імперії, ну і таким чином будувати вільне щасливе життя у вільній федеративній республіці. І далі, значить, коли утворилася Українська Центральна Рада, то головне питання стояло автономії України здобутися. Але ще одне питання. Українську Центральну Раду потрібно було перетворити на всеукраїнський станово-представницький орган влади. Для того, щоб її перетворити на станово-представницький орган влади, всеукраїнський орган влади, потрібно було, щоб в Українській Центральній Раді були присутні представники різних абсолютно суспільних верств, політичних партій, громадських організацій і так далі. З цією метою Українська Центральна Рада скликала 6-8 квітня за старим стилем, 19-21 квітня за новим стилем Всеукраїнський національний з'їзд. Він в документації того періоду в джерелах називається Конгрес, Всеукраїнський національний конгрес або з'їзд. Тому, коли питання буде в зовнішньому незалежному оцінюванні, уважно читайте, тому що можуть бути два варіанти відповідно. Значить, на цьому всеукраїнському національному конгресі чи з'їзді, що відбулося? Перше питання, яке розглядалося, це питання добуватися автономії. Декілька доповідей було вислухано серед делегатів цього національного конгресу. І прийнята була резолюція добуватися від тимчасового уряду мирним ненасильницьким парламентським методом автономії України. Друге питання, яке розглядалося – перевибори Української Центральної Ради. Головою Української Центральної Ради знову, як і вперше, як коли вона була утворена, було обрано Михайла Сергійовича Грушевського, а заступниками було обрано Сергія Єфремова та Володимира Вінниченка в той період. Ну і кількісно Українська Центральна Рада значно зросла, і головне завдання, воно так і залишилося – добуватися автономії України. На Всеукраїнському національному конгресі відбувається трансформація Української Центральної Ради. Що означає трансформація Української Центральної Ради? Це означає, що на цьому конгресі Українська Центральна Рада
була перетворена із місцевого, так би мовити, українського, київського органу влади на всеукраїнський орган влади. Чому саме? Та тому, що на цьому конгресі були присутні, перше, представники різних політичних партій, українських, от вони там навіть не всі ще, далі, російських, польських політичних партій, єврейської політичної партії, БУН, представники різних громадських організацій, молодіжних, студентських, жіночих, спортивних там і так далі. Далі були присутні представники від різних суспільних верств. В цей період якраз до квітня місяця відбувся перший з'їзд рад робітничих депутатів, робітники направили туди своїх представників, перший селянський з'їзд, селяни направили своїх представників на конгрес, військові направили своїх представників на конгрес. Тут були представники від рад, тому що ради почали створюватися не тільки ж в Петербурзі, там у Києві, а в більшості міст України зразу з початком революції створилися ради. От, від рад були присутні від, тобто від органів влади, які створювало населення на місцях. Там були представники від губерній, тобто від адміністративно-територіальних одиниць. Таким чином можна сказати, що Українська Центральна Рада перетворилася на всеукраїнський загальнонаціональний орган влади. В радянські часи Українську Центральну Раду називали буржуазно-поміщицьким органом влади, але крім буржуазії поміщиків, тут були представники інтелігенції, тут були селяни, тут були робітники і так далі. От. Ну і після того, коли була утворена, вірніше, коли відбувся Всеукраїнський національний конгрес і поставив завдання Українській Центральній Раді добуватися автономії України, Українська Центральна Рада почала готуватися до цього. Паралельно з цими всіми подіями відбувається українізація армії. Що таке українізація армії? Українізація армії – це створення військових частин у складі російської армії виключно з українців. Ну, тимчасовий уряд був категорично проти, але в Україні було створено клуб Павла Полуботка. І цей клуб Павла Полуботка створює в травні 1917 року першу українську військову частину, полк імені Павла Полуботка. А потім уже друга українізована військова частина, перше полк імені Богдана Хмельницького, другий полк імені Павла Полуботка був створений. Таким чином відбувається українізація армії. Ну, крім українізації армії, ще створюються загони так званого вільного козацтва. Це на місцевому рівні із місцевих чоловіків в селах, там населених пунктах і так далі. Створювалися такі загони самооборони, які з'явилися в Київській губернії, Чернігівській там і в інших губерніях відповідно. От. Продовжується Українська революція і Українська Центральна Рада приймає рішення про те, що її постанови, вони називалися універсали, будуть основне значення відігравати на території України. І ще можна на слайді подивитися представників різних політичних сил: Вінниченко, Петлюра, Українська соціал-демократична робітнича партія. По питанню деякі причини були різні, різне ставлення з огляду на різні питання. Наприклад, по питанню, дивіться, по питанню автономія чи самостійність. Да? Більшість політичних партій в Українській Центральній Раді – це були політичні партії автономістів. Невелика кількість там була самостійників. От. Тому і головне завдання ставилося – отримати автономію України. Так? От. Далі.
Друга проблема в тому, що представники Української Центральної Ради не бачили, потрібна армія чи вона не потрібна. Ну, якщо автономія в складі Російської Федеративної Республіки, тоді армія не потрібна. І Вінниченко так вважав, і Грушевський так вважав, що армія не потрібна, потрібна поліція для того, щоб підтримувати внутрішню ситуацію всередині країни. А на військовому з'їзді створено було військовий комітет, і головою військового комітету обрано було Петлюру, і самостійники ще виступали за створення власної самостійної армії. Ну от Єфремов, про якого я говорила, і Дорошенко, да, які були заступниками Грушевського в різний час, вони входили до Товариства українських поступовців. В цей період ця політична сила називалась Українська партія соціалістів-федералістів. Таким чином, значить, можна сказати, що в результаті російської революції, лютневої революції в Росії на Україні розпочинається Українська революція, яка тривала до 1921 року. Ми з вами ще не розглянули повністю, це тільки початок, але навіть не розглянули перший етап Української революції. Перший етап Української революції – це час існування Української Центральної Ради. Я думаю, що на цьому ми завершимо, а на наступному занятті продовжимо.